Данці відмежовуються від німецьких кабанів. Влада країни зводить на кордоні споруду заввишки близько півметра і протяжністю 70 кілометрів. Вона має захистити королівство від напливу кабанів, потенційних носіїв хвороб. Фермери кажуть, що це необхідно для захисту від африканської чуми свиней. Огородження на кордоні Данії та Німеччини мають добудувати до кінця року. В уряді підкреслюють, що тваринництво – це одна з найважливіших галузей економіки королівства. Проект реалізують, незважаючи на протести екологів. Вони кажуть, що загородження порушить природний баланс і негативно позначиться на житті тварин в прикордонних районах. Чиновники пообіцяли зробити в паркані через кожну сотню метрів отвори, щоб забезпечити прохід невеликих тварин. Але цього недостатньо, вважають зоозахисники. Вони називають паркан занадто дорогим і неефективним заходом боротьби з поширенням африканської чуми свиней. Сама хвороба не становить небезпеки для людей, але відрізняється високим рівнем смертності хворих парнокопитних.